Чому ви не йдете нікуди? Як то так може бути? Ви в дітей будьте. Чому ви не йдете? Ніхто з вас на пердву, а жебраків ловите. З автоматами, що це таке? А хлопці сидять голі босі, ми збираємо на топанки хлопцям, а у вас є обути. У вас все, блядь, є, все у діті. Прийшли жебраків сюди ловити. Що це таке є? Пиздота єдна йобана. Кошмар. Чого з вас ніхто не йде, хлопці? Що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраків ви зупиняєте, виписуєте їм повістки. Чому ви здорові хлопи, ви не йдете? А ви яке відношення маєте? А ви яке відношення маєте отакий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте отаке робити, чудити з людьми? Ми що, пси? Хто ми? Ми пси по-вашому. Ну, виписують повістку чоловікові. О, дивіться. Слухайте, пане. Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите. Ні, неправильно. Ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені. Наказ, де? Покажіть наказ. Де наказ є? Де? Наказ коменданта. А де в нас є воєнний стан? У нас нема. Оголошення. Ні, воєнний стан є, але стан війни у нас нема. А при чому тут? А хіба ви маєте таке право робити? Вся Україна, от ми, ви хуже росіян, мацкалі, от таке чудо у мацкалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів. Ви вилавлюєте хлопів, як щурів. Як це так можна робити? Так нема. У нас Півоноковець вже загинули хлопці. Скільки в нас хлопців погинуло? А ви сидите тут? І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто безтолку, безтолку. То що це таке є? А наші вмирають. І кожен день... Чого не йдуть менти? 300 тисяч депутатів ментів, ви обучені люди. От йдіть туди, а не жебраків ловіть. Ні, не все